Багато водіїв і працівників автотранспортних підприємств Луцька пішли захищати Україну на різних фронтах. Про це під час ранкового звернення розповів міський голова Луцька Ігор Поліщук. За його словами, через те, що багато працівників сфери транспорту у місті зараз служать батьківщині, вивести необхідну кількість громадського транспорту на маршрути доволі важко. Але поки місто дає з цим раду. Так, зі слів міського голови, у середу 30 березня на маршрути вийшли 125 одиниць транспорту. Відновили рух транспорту за популярними маршрутами номер 25, номер 26А та номер 30. Мер закликає громадян повідомляти, де у місті не вистачає громадського транспорту.